про те, що складається курс, вам вже розповіла Анастасія Думчева. А я спробую зацікавити вас ще більше. Чому ж спільний проєкт МОЗ та Світового банку «Поліпшення здоров'я на службі у людей» вирішив підтримати розробку та впровадження цього онлайн-курсу, за що Центр громадського здоров'я йому дуже вдячний. Не є відкриттям, що серцево-судинні захворювання є провідною причиною смертності в світі. Так, за статистикою ВОЗ, майже третина всіх випадків смерті пов'язана саме з серцево-судинними захворюваннями. Але це узагальнені дані, та в різних країнах вони, звісно, є різними. На жаль, серцево-судинні захворювання зумовлюють 2/3 смертей щороку, сягаючи в абсолютних цифрах майже 400 тисяч смертей в 2018 році. Такі великі цифри важко осягнути, тому скажу більш просто і доступно. Кожні 80 секунд в Україні саме від них помирає одна людина. Крім, власне, соціальних втрат, ця смертність справляє значний вплив на економіку. Так, за результатами розрахунків Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухін Національної академії наук України, економічні втрати лише від передчасної смертності від серцево-судинних захворювань складають майже 3 мільярди доларів США. Це втрата коштів, котрі не отримає держава через втрату громадянина як виробника валового національного продукту та платника податків. Якщо до витрат держави вам чомусь байдуже, пропоную подумати над власними доходами. Розберемо один з практичних кейсів – артеріальну гіпертензію, який, власне, і присвячений цей курс. Поширеність артеріальної гіпертензії в Україні складає 24,492 на 100 тисяч населення. Це означає, що практично кожен четвертий українець страждає на цю хворобу – понад 10 мільйонів. Візьмемо приблизну кількість пацієнтів на одного сімейного лікаря – 1600. Орієнтовна розрахункова кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією складатиме 400 пацієнтів. Вартість одного прийому в лікаря, за даними проєкту USAID «Реформа ВІЛ-послуг в дії», складає 124,4 гривні, закруглимо до 125. За уніфікованим клінічним протоколом медичної допомоги артеріальна гіпертензія до досягнення цільового артеріального тиску при призначенні антигіпертензивної терапії планові візити пацієнта до лікаря з метою оцінки переносимості, ефективності, безпеки лікування, а також контролю виконання пацієнтом отриманих рекомендацій проводяться з інтервалом в 2-3 тижні, тобто щонайменше 2 візити. Після досягнення цільового рівня тиску інтервал між плановими візитами становить для пацієнтів з середнім і низьким ризиком, які регулярно вимірюють тиск вдома, 6 місяців, для пацієнтів з високим і дуже високим ризиком, тим, кому призначено лише немедикаментозне лікування, особам з низькою прихильністю до лікування не більше 3 місяців. Розшифруємо витрати. На досягнення цільового тиску 2 візити по 125 гривень – це 250 гривень. Після досягнення цільового рівня від 2 до 4 разів – це 250-500. Усього 500-750 гривень в рік виявлення артеріальної гіпертензії і 250-500 гривень в подальшому щороку, якщо пощастить і не буде інших звернень. Нагадаю, капітаційна ставка складає в 2019 році 580 гривень. І як ми бачимо, від цих грошей після того, як виявили та почали пожиттєвий медичний супровід, практично або ж не лишається нічого, або ж витрачається понад отриманого. Сподіваюсь, вас зацікавить ця інформація і ви будете вдячні цьому курсу і будете зацікавлені не лише тому, що втрачаються ваші кошти, але тому, що втрачаються державні кошти і кошти кожного з українців. Дуже вам дякую, успіхів вам в цьому курсі.